телестудія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Україна подала до Ради Європи заяву про частковий відступ від дотримання Європейської конвенції про захист прав і свобод людини. Відповідний документ опублікували на сайті міжнародної організації в неділю 28 квітня. Саму заявку подали ще 4 квітня. Згідно з нею, Україна на час війни припинить дотримуватися таких положень конвенції, як недоторканність житла, таємниця листування, телефонних переговорів та іншої кореспонденції, невтручання в особисте і сімейне життя, свобода пересування та вільний вибір місця проживання, право на свободу думки і слова, вільне вираження поглядів і переконань, а також право збору, зберігання і поширення інформації, право на проведення зборів, мітингів і страйків, право володіти, користуватися і розпоряджатися своїм майном. У документі також перелічуються конкретні заходи та дії, які можуть бути запроваджені під час воєнного стану в порушення конвенції, а саме примусове відчуження приватного або комунального майна для потреб держави, запровадження комендантської години, особливий режим в'їзду та виїзду, обмеження пересування громадян та іноземців, руху транспорту, огляд речей, транспорту, багажу, вантажів, службових приміщень і житла громадян, заборона громадянам, які перебувають на воєнному чи спеціальному обліку, змінювати місце проживання чи перебування без належного дозволу. Проте з обмеженням яких положень Європейської конвенції з прав і свобод людини українці вже стикаються протягом воєнного стану і що змінить звернення держави до Ради Європи, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Інга Кординовська, адвокат, керуюча партнерка юридичної компанії ID Partners. Пані Інго, вітаю вас. Доброго дня. Дякую, що ви з нами на зв'язку. Тож, які з перелічених обмежень вже де-факто діють в Україні? Ну, з 24 лютого 2022 року у нас вже діє обмеження щодо пересування, обмеження в частині ведення комендантської години, в частині для чоловіків теж у нас є обмеження, пов'язані з перетином кордону, з обороною перетину державного кордону, якщо немає відповідних документів. Тобто ці права також у нас вже там спочатку вторгнення діє право на, ви називаєте, як по-новому в законі, військово-транспортний обов'язок, але це стосується не тільки транспорту, а будь-якого рухомого нерухомого майна, яке може бути відчужене для потреб Збройних сил України, для потреб захисту України від збройної агресії Російської Федерації. Які обмеження ще не введені і з якими з них українці можуть зіткнутися найближчим часом? Ну, насправді, вже усі введені, тут просто питання деталізації цих прав, та? Тому що, коли ми говоримо, наприклад, навіть там про ці права щодо обмеження пересування, то в нас до цього часу діяли вони у формі це комендантська година і також заборона чоловікам перетинати кордон. Тепер до цього можна додати сміливо весь пласт, пов'язаний з забороною надання консульських послуг чоловікам, які не мають військово-облікових документів. Точніше, тут якби така дилема, тому що по закону має бути, які немає військово-облікових документів, але наше Міністерство закордонних справ вирішило тлумачити закон по-своєму і дуже сильно розширити повноваження, яких там ніколи не було зазначені. Це, зокрема, припинити видачу всіх консульських послуг, що впливає на переміщення у великій мірі, тому що в першу чергу паспорти, це в першу чергу якісь документи, дозволи і так далі. Це також доступ до певних державних сервісів, тому що не лише з паспортами люди звертаються до консульських послуг, це може бути одруження, це може бути реєстрація актів цивільного стану, до яких вони належати, народження дитини, смерті громадянина України, це може бути видача певних довіреностей і так далі. Тобто, як це зараз функціонує, зважаючи на ті листи, які дає на своєму сайті Міністерство закордонних справ, ну, викликає дуже багато питань. Тому ось ці права, вони належать, знову ж таки, до тих обмежень, які вже мали місце, просто їх поглиблюють. Якщо говорити про їхнє поглиблення, найбільше сьогодні обговорюють призупинку захисту права на власність та вільні вибори. Чи варто пересічним українцям нервувати через ці пункти в заяві? Дивіться, не можна говорити про заборону захисту прав власності. Якраз таки в цій частині у нас це право зберігається і воно не обмежується. І ця заява, яку зробила Україна в частині Європейської конвенції з прав людини, вона також не означає, що тепер можна чинити будь-яке свавілля з будь-якою власністю громадян України. Ні, про це не йдеться ні в новому законі про мобілізацію, про це не йдеться ні в заяві, яку подала Україна зараз.
ну не зараз, тобто мається на увазі, яка зараз була опублікована. Там зазначено, що є підстави, з яких Україна може вилучати майно, але, по-перше, це оплатно, і це, тобто, мається на увазі, колись буде відшкодування. Є певна процедура і певний порядок. Це не означає, що ви тепер абсолютно безправні в частині захисту свого права власності. Ні. Якраз таки в частині захисту свого права власності ви маєте право захищати, якщо це ваше право порушує інші суб'єкти в країні. Це можуть бути інші державні органи, які не уповноважені це робити для Збройних сил України, наприклад. Це можуть бути інші приватні особи, ваші сусіди, просто люди, яких ви не знаєте. Тобто захист права власності – це священна база, священний фундамент Європейської конвенції з прав людини, взагалі демократичного суспільства. Тому воно нікуди не зникає, але вводяться ось ці обмеження, що дійсно у нас можуть якесь майно, наприклад, там згідно нового закону про мобілізацію, певну частину транспортних засобів, якщо це не єдиний транспортний засіб особи, вилучати для потреб армії. До цього це відбувалось фактично, не було регламентовано чітко, як, коли, у які сроки і так далі. Тому бували ситуації, коли одного підприємства могли забрати занадто багато техніки, щоб могло повністю паралізувати роботу цього підприємства, у іншого – нічого. Ну, щоб такі ситуації не виникали, тепер по новому закону про мобілізацію доручили Кабінету міністрів розробити порядок, прописавши, там, у якому відсотковому складі у кожного там суб'єкта господарювання можуть відібрати техніку. Не вийшло ситуації, що у одних все, в інших нічого. Тобто ці норми, вони, скажімо, за вже 2 роки війни побачили практично ті проблеми, з якими стикаються, що, ну, ті свавілля, яке виникає, відповідно, зараз вони намагаються відрегламентувати. Тому що ми не можемо сказати, що ця нова заява України, чи навіть новий закон про мобілізацію, якось порушує ще якісь там додаткові конституційні права, хоча б з головної причини. Ця норма в Конституції статична. Тобто перелік тих прав, які можуть бути обмежені під час дії військового стану, він не розширився і не може розширитись, тому що це потрібно вносити лише шляхом змін до Конституції України. А порядок внесення змін до Конституції України дуже складний. Це не просто прийняти який-небудь закон. Відповідно, в такій ситуації ті самі права, які були вже обмежені, просто або, наприклад, як це стосувалося вилучення майна, не було достатньо виписаної регламентованої процедури, і внаслідок того, що людський фактор ніхто не відміняв, деякі посадовці, деякі представники військових сил України, вони могли дійсно вести себе не дуже порядно по відношенню до бізнесу. Були випадки навпаки. І тому, тобто, для того, щоб не було ось цього такої білої плями, а було чітко виписана ця процедура, хто, в якій кількості, скільки відсотків, не більше чого, коли можна забрати, коли не можна забрати, щоб не давати це на розсуд людей, які можуть бути як порядними, так і не дуже, тоді вже вводять цю процедуру щодо порядку регламентації. Так само, наприклад, історія з пересуванням, правом на пересування, тобто ми бачимо, що воно, як і було обмежено 24 лютого, так і залишилось. Процедура виїзду чоловіків за кордон, вона просто може змінюватись там, покращуватись, на жаль, навряд чи. Але, ну, тобто, в цій ситуації це те саме право, воно не додалось якесь нове, і це неможливо зробити, тому що для цього можна, ну, потрібно змінювати Конституцію. А ще це неможливо і недопустимо під час дії військового стану. Скажіть, будь ласка, було сказати кілька слів. Так. Дивіться, в частині права на вільні вибори – це дуже таке риторичне питання, тому що чи може Україна зараз забезпечити вільні вибори на всій території України? У мене великі сумніви з цього приводу. Тому проводити вибори так, що одна частина може проголосувати, а інша – ні, ну тоді це, мені здається, ще гірше порушення прав тих людей, які взагалі не допустили до участі у виборах, а інші чомусь допустили. Тому це зараз складне питання. Ну, Україна вперше в такій ситуації, як бути, що у нас там на носі мали бути нові вибори, а ми їх провести не можемо, тому що, знову ж таки, там з міркувань того, що частина території України окупована, на частині ведуться військові і бойові дії, це просто небезпечно для тих осіб, які перебувають на цій території, проводити вибори. І давайте згадаємо, що важливий аспект – вибори – це просто дорого. Це великі витрати з бюджету, які, на мій погляд, теж зараз моя суб'єктивна думка, можливо, є сенс потратити зараз краще на Збройні Сили України, і це цінніше. Тому тут питання, багато яке піднімається, легітимності влади, якщо ми не проведемо ці вільні вибори, ну, воно, на мій погляд, не повинно стояти. Чому? Тому що ту владу, яку ми обирали,
той період її обрання вона була легітимною. Так, у нас дійсно Конституція, законодавство України означає, що під час дії військового стану вибори проводитись не можуть і автоматично продовжуються дії повноважень тих органів, які були раніше обрані. Тому питання нелегітимності тут не стоїть. Законодавчо прописана ця процедура, що поки діє військовий стан, продовжується дія цих органів влади. Інша справа – філософське питання, що відбувається фактично узурпація влади, що немає зміни влади, що є важливим елементом демократичного суспільства, що влада має бути переобиратись періодично і так далі. Але навіть якщо ми дивимося на це питання з такого боку, то у нас президент може бути там 2 строки підряд, і цей срок у нас якби не вичерпаний. Тому питання легітимності влади, на мій погляд, дуже притягнуто за вуха, і це просто спроба якось похайпувати на всіх цих подіях, які відбуваються. Але в той час, коли влада обиралась, ми її обирали на вільних демократичних виборах, на відміну від нашого сусіда. Відповідно, вона є легітимною, і те, що зараз дійсно законодавство каже, що так, не можна провести ці вибори. І з точки зору законодавства, і з точки зору здорового глузду, це важко зробити, незважаючи в яких умовах взагалі ми зараз перебуваємо, і економіка, і війна, і безпека, і так далі. Ну і це фінансові теж витрати, які доцільніше, на мій суб'єктивний погляд, знову ж таки, є зараз на лінії фронту. Тому ось така позиція. Пані Інго, чи можна сказати, що це звернення, це скоріш крок до того, щоб привести вже діючі норми до співвідношення з законодавством Європейського Союзу? Так воно і є, тому що зараз, після того, як був прийнятий закон про мобілізацію, і швидше, навіть через те, що була прийнята низка дуже суперечливих дій з боку Кабінету міністрів та Міністерства закордонних справ, бо вони якраз виникають питання в їхній законності. Дуже багато юристів в інформаційному полі підняло питання, що ось зараз буде низка звернень до Європейського суду з прав людини, люди будуть оскаржувати і так далі, тому подібне. І тому, відповідно, мені здається, що там згадали про те, що так, ми ж підписали Європейську конвенцію з прав людини, і в нас взагалі-то ще там низка інших міжнародних договорів, і якось треба дійсно і на міжнародному рівні пояснити, чому ми зробили такі обмеження. Проте для усіх тих, хто кричить, що там буде низка законів, скарг в Європейський суд з прав людини, нагадаю, що у нас і Європейською конвенцією, і Міжнародним пактом про політичні та громадянські права передбачено, що під час дії надзвичайного стану становище в державі, що може загрожувати нації, або під час дії війни, дійсно може бути обмежена низка прав людини. Проте не всі, і це не може бути як сфера для зловживання. Держава повинна якраз і показати оцей баланс, що так, вона обмежує певні права в інтересах, в даному випадку, безпеки держави, але це не є свавіллям. І ось це зараз фактично держава робить. Тобто вона виконує вимоги конвенції, показує, що так, ми ці права обмежили, але ми не обмежили їх усі. Ми обмежили ті, як передбачено нашим внутрішнім законодавством, в частині, що ось є конституційні вимоги до того, що може бути обмежено, що не може бути обмежено, згідно нашого українського національного законодавства. І намагаючись показати, що ми діємо в правовому полі нашого внутрішнього національного законодавства, що дозволяє нам конвенція, яка каже, що дійсно під час війни певні права передбачені, якщо такі обмеження передбачені національним законодавством, можуть мати місце. Я не буду зараз коментувати, бо трошечки інший предмет розмови дії, які там були з боку МЗС, тому що закон про мобілізацію – це закон про мобілізацію, а підзаконні акти мають відповідати закону. Те, що в нас не приймали купу підзаконних актів, які взагалі протирічать закону, і жоден інший орган влади не може приймати закони, крім Верховної Ради, тобто понаписувавши якісь там свої незрозумілі постанови, це окреме питання, яке підлягає розгляду. Але якщо ми говоримо про ті обмеження, які встановлені саме законом про мобілізацію, так, він ще не набрав чинності, але він вже прийнятий, і ми просто очікуємо дати його набрання чинності. Я не бачу, як юрист, там порушення, які не відповідають саме Конституції України. Пані Інго, я дуже дякую вам за спілкування, за вичерпний фаховий коментар. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Інга Кординовська, адвокат, керуюча партнерка юридичної компанії ID Partners. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь 7-й телеканал. Робіть таки надалі.